Слава Ісусу Христу, дорогі Христі, брати і сестри, ось уже 95-й тиждень великої війни переживає Україна. Знову ллється кров. Знову гинуть мирні мешканці міст і сіл в різних частинах нашої батьківщини. Ворог не тільки невпинно атакує наші позиції по всій лінії фронту, але вбиває наших мирних жителів російськими бомбами і ракетами було поцілено Харків і Миколаївщину. Було вбито пацієнтів лікарень у Херсоні. Під час цієї великої хвилі страждань. Знову ж таки, Росія обстріляла Україну крилатими ракетами. Це був наймасованіший удар по Україні за 80 останніх днів війни. Серед засніжених полів степів України лунає молитва до Господа Бога про мир, незважаючи на біль втому і сльози, ми хочемо, щоб увесь світ почув і сьогодні голос України, що Україна стоїть. Україна бореться, Україна молиться. Відбувся 17-й всеукраїнський з'їзд військових капеланів Української греко-католицької церкви. Подія відбулася з 28 по 30 листопада в Закарпатській області під гаслом Тебе шукаю пильно. Триденну зустріч військових душпастерів щороку організовує департамент військового капеланства Патріаршої курі Української греко-католицької церкви. Близько сотні священнослужителів, які духовно опікуються українськими військовослужбовцями, з'їхалися, щоб спільно обговорити сучасні виклики та перспективи капеланського служіння, поділитися набутим досвідом. Окрес. Слати план діяльності на наступний рік з військовими капеланами. Також зустрівся отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав. Блаженніший Святослав зустрівся з послом Великобританії в Україні. Головною темою для розмови з паном Мартіном Гаррісоном стали білі страждання українців, які переживають військову агресію, а також підтримка та солідарність з боку народу Великобританії. Зустріч відбувалася в резиденції глави УГКЦ в Києві. На ній була присутня також пані Абіґейл Кемп, друга секретарка посольства. Пан посол виокремив ефективну працю і служіння церковних структур та організації Української греко-католицької церкви, зокрема Карітасу, для подолання гуманітарних викликів в Україні. У Донецькому екзархаті офіційно відкрили ще одну катехетичну школу. 3 грудня відбулося її офіційне відкриття. Катехетична школа при парафії Матері Божої неуставної помочі у Запоріжжі, названа на честь кардинала Йосипа Сліпого. Архієрейську божественну літургію очолив владика Максим Рябуха, єпископ помічник Донецького екзархату. Росіяни вдарили по центральному району Херсону з тимчасово окупованого лівого берега. Окупанти влучили в багатоповерхівку. Двоє людей загинули. Семеро отримали поранення 5 грудня. Війська Росії знову обстріляли Херсон. Двоє загиблих. Одна людина поранена. Повідомив голова офісу президента. Владика Володимир Війтишин, Івано-Франківську, взяв участь в екоманічній молитві за українське військо та всіх загиблих захисників і захисниць напередодні дня збройних сил України в гарнізонному храмі Різдва Христового Православної Церкви України відслужили молебен за Україну та панахиду за загиблими захисниками. У моліннях взяв участь архієпископ і митрополит Івано-Франківський, владика Володимир Війтишин та духовенство різних конфесій. Україна повернула із депортації та окупації вісьмох дітей, чотирьох хлопців і чотирьох дівчат. Невдовзі вони воз'єднаються зі своїми родинами. На свято Миколая в Патріаршому домі у Львові отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, зустрівся з представниками міжнародної католицької благодійної організації Кірхийнот, церква в потребі учасники розмови обговорили основні виклики, які переживає Україна, та найефективніші шляхи, якими світ може підтримати в цей час наш народ. У Львові в Патріаршому домі Української греко-католицької церкви працює резиденція Святого Миколая. Завітати туди можна ще до 17 грудня. Всю суму з реалізації квитків направлять на допомогу дітям благодійного проєкту Місто добра та Збройним силам України у програмі зустріч зі святим Миколаєм. Цікаві розваги, солодкі подарунки і смачне частування. Кожній дитині подарунок, книжка та вервиця, освячена от самі главою Української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом цього тижня. Ми в Україні пережили особливий момент світлої надії. Так цікаво сталося, що 6 грудня ми відзначаємо День Збройних сил України, День особливої молитви за синів і дочок нашої батьківщини, які сьогодні воюють, гинуть на фронті. А теж 6 грудня це є свято Святого Миколая. І вперше Україна тих два свята святкувала в один день. Серед темряви війни, смутку, втоми ми пережили момент радості і надії. Бо святий Миколай це є втілення Божої любові і милосердя в традиції, в духовному житті нашого народу. Можливо, мало хто знає у світі, що. Різдвяні подарунки дітворів Україні роздає саме святий Миколай. Так сталося, що резиденція глави церкви у Львові перетворилася на резиденцію святого Миколая. В цей день, в ці дні, в ці тижні через наш дім пройшли тисячі українських дітей. Ця дітвора пережила радість. Не тільки радість подарунку і зустрічі із Святим Миколаєм, але радість надії, що ми разом можемо перемогти смуток, смуток і втому. А всі кошти, зібрані за ці відвідання Святого Миколая, ми передаємо у фонд підтримки Збройних сил України. І на найпотреб... найбільші, найбільш потребуючі гуманітарні проекти нашої церкви. Солідарність під час війни, свідоцтво діяльної любові на взірець того Миколая дає нам надію. Цього тижня ми отримали ще одну новину. Розчерком пера. Окупаційної влади на Запоріжжі уже довгого часу було заборонено діяльність Української греко-католицької церкви і всіх гуманітарних міжнародних католицьких інституцій, не тільки нашої церкви, жорстоким репресіям піддані усі релігійні організації і спільноти, окрім Російської православної церкви. Ми сьогодні звертаємося до всіх міжнародних інституцій підняти голос на захист, на захист репресованих віруючих на окупованих Росією територіях, підняти голос на захист гуманітарного міжнародного права, який забезпечує релігійну свободу навіть в часі війни. Ми сьогодні просимо всю Україну, просимо весь світ. Не забуваємо наших братів і сестер на окупованих територіях. Звертаємося до міжнародних інституцій. Не забувайте про біль України. Не перетворюйте біль страждання нашого народу на політичні чи дипломатичні ігри. Україна потребує допомоги світу для того, щоб продовжувати світити радістю, для того, щоб... Продовжувати допомагати тим, які страждають. Просимо підтримайте нашу батьківщину, Україну, у її протистоянні із видимим воплоченням зла, яке сьогодні несе російський агресор і вбивця на нашій землі. Ми просимо, Боже, благослови Україну. Боже, надихни серця мільйонів добрих людей по цілому світі підтримати сьогодні український народ в момент найбільшого його страждання. Святий Миколаю, поможи українському народові бути втіленням діяльної, милосердної Божої любові. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу.